Ще 32 мільйони гривень на територіальну оборону. Одеська обласна рада виділила додаткові кошти на безпеку мешканців регіону та внесла відповідні зміни до бюджету на сесії 4 березня. Відзначу, що 2 мільйони з 32 виділила Таїровська територіальна громада, одна з найуспішніших в Україні ОТГ. Раніше у мирний час обласна рада спрямувала на тероборону 10 мільйонів гривень.